порядке. У нас є свята вода, чекай. Серйозно? Ну а як? Це тільки тобі. Отлично. Свята вода. Деіонізована. Ми свідки Дарвіна. Ми знаємо, що еволюція є, була і буде. Ми знаємо, що геном сливи складається з геному аличі та тернового куща. Це доведено науковцями, до речі, українськими, ще в 30-ті роки. Я молекулярний біолог і біофізик. Я бачу, що в цій країні науку занедбають і все далі, і далі. Повно талановитих, гарних, креативних людей. Вони намагаються робити на тому обладнанні, за ті мізерні гроші, що в нас є, гарну науку майже світового рівня. І ми будемо це робити і далі. Ну, але якщо наші заходи не приведуть до успіху, звісно, ми всі звідси поїдемо. І наша креативність буде працювати на інші країни. Маса тіла одуда 50-80 грам. Його не зустрінеш у центральних парках міста із зімкнутими кронами дерев. Логіка, щеплення, ГМО! Логіка, щеплення, ГМО! Рівна кругла дата, день народження Дарвіна – 108 років. І всі мають розуміти, що наука – це не завжди щось максимально серйозне, старі діди і баби з бородами, а це веселі, прикольні люди, молоді, не дуже, яких є почуття гумору. Логіка, щеплення, ГМО! Звісно, що сарказм, ви розумієте, тобто треба якимось чином привернути увагу людей до того, що Україна поступово весь час занурюється в мракобісся. І ось саме такий спосіб ми обрали для того, щоб продемонструвати нашу позицію і продемонструвати всім, що треба молитися не з попами, а треба молитися в храмах науки. Святий хрест транспортної ринка рятує від мракобісся разом з Дарвіном. Дарвін завжди живий. Практично місяць чи два назад саме в Міністерстві освіти і науки за участю Лілії Гриневич вперше видали дипломи, чи не дипломи, ну, вчені степені докторів богослов'я. Тобто в нашій країні вважається наукою вивчення Бога, вивчення теології. Однак справжня наука, за яку ми виступаємо тут зараз, не фінансується і не підтримується. Еволюція! Еволюція! Або смерть! Або смерть!